вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Водії скаржаться на жахливий стан автошляхів на Тернопільщині. Дорожні служби в деяких місцях почали ремонт проїжджих частин. Педагоги, учні школи мистецтв та їх батьки в Тернополі блокували рух автомобілів, виступали проти реорганізації навчального закладу. Польського студента з Тернопільщини примусово відправили до його країни через те, що він у закладі громадського харчування публічно спалив у каміні зображення малого державного герба України. 18-річний тернопільський спортсмен Тарас Радь виборов золото на Паралімпійських іграх у Пхьончхані. На окремих дорогах Тернопільщини разом зі снігом зійшов асфальт. Водії скаржаться на жахливий стан автошляхів. Дорожні служби в деяких місцях уже почали ремонт проїжджих частин. Яка ситуація зараз на дорогах, від чого залежить їхня якість та скільки грошей виділяють на ремонт автошляхів, з'ясовувала Марта Журавель. Василь Сопків працює таксистом і розповідає, після того, як зійшов сніг, дороги в обласному центрі стали ще гіршими, ніж були. Каже, таке спостерігається кожної весни. Та це ще нічого, якби через несправні автошляхи не ламалась машина. А вартість ремонту щоразу – більше 1000 гривень. Основна проблема – це ями. Дуже машина ломиться, всюди нема такого ж. Виняток був, де саме найгірша дорога. Саме найгірше об'їзні дороги, де тяжкі машини їдуть, фури, то там взагалі викидається асфальт з землею прямо. На об'їзні Тернополя зі сторони села Великий Глибочок лише влітку завершили ямковий ремонт. Як тільки зійшов сніг, дорожні служби знову почали працювати на цій частині, аби побороти наслідки зими, адже у багатьох місцях дорога розбита. А ось траса Тернопіль-Львів, яку почали капітально ремонтувати ще у 2016 році, успішно перенесла зиму. Зараз жодних видимих дефектів на дорожньому покриттю не видно. Активіст громадської організації «Автомайдан» Ігор Васильєв уже кілька років досліджує стан доріг в області. За його словами, щороку на Тернопільщині ямковий ремонт роблять на 50 тисячах квадратних метрах дороги. Запевняє, краще засипати яму холодним асфальтом або іншою сумішю, аніж залишити її відкритою. Ігор Васильєв зазначає, основними причинами руйнації дороги є перевантажений великогабаритний транспорт, а також неналежний догляд за автошляхами. Це залежить від перегрузу і від навантаження на автомобільну дорогу. Ті автомобілі, які грузові, які мають право везти 20 тонн, везуть 60. І вони є, називається фура європейка, тобто вони не мають ззаді спарки. І вони, коли рухатись, коли 35 градусів тепла, я рухаюсь за нею, я бачу прямо, як одномоментно вона розрізає, як масло, оцю дорогу. Оце найбільша проблема є. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області Віталій Тищук розповідає, за час роботи правоохоронці склали майже 100 протоколів на водіїв, які кермували перевантаженим транспортом. В Україні норма для вантажівок коливається від 22 до 40 тонн. Все залежить від дороги, автомобіля та пори року. Кодексом України про адміністративні правопорушення стаття 132.1 передбачена така відповідальність, вона тягне за собою накладення штрафу в вигляді 510 гривень штрафу на водія. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області розповідає, що у 2017-му на ремонт доріг Тернопільщини виділили більше 700 мільйонів гривень. Вперше дорожники розподілили ці кошти за маршрутним принципом, а не розпорошували їх на окремі ділянки багатьох автошляхів. Ми задіяли маршрути, львівський маршрут, це дорога М-02, зараз вона М-09 вже перейменована міжнародну, також дорога М-19, це Доманове-Ковель-Черниці-Треблече, це Тернопіль-Дубно. І також за рахунок митного експерименту ми цього року вдалося відремонтувати 32 кілометри доріг місцевого значення. На ремонт доріг Тернополя у минулому році міська рада виділила більше 80 мільйонів гривень. Марта Журавель, Василь Панчук, Вісті ТТБ.
Служба безпеки України примусово повернула до Польщі студента Тернопільського вишу. Правоохоронці встановили, що 19-річний поляк під час відпочинку з друзями у закладі громадського харчування публічно спалив у камінні стилізоване зображення малого державного герба України, що прикрашало стіну зали. Силовики кажуть, що у діях іноземця відсутній склад злочину та одночасно констатують невідповідність його подальшого перебування в Україні інтересам дотримання безпеки нашої держави. 12 березня правопорушника примусово повернуто на територію Польщі із забороною в'їзду до України терміном на 3 роки. Про це повідомляє прес-секретар управління СБУ в області Петро Королюк. Об'єктивного розслідування подій під Верховною Радою України вимагали представники громадських організацій Тернополя, бійці АТО та волонтери від депутатів обласної ради. Вони закликали підтримати їх звернення з приводу побиття мітингуючих 3 березня та покарати винних. Депутатський корпус звернення підтримав. Пішло дуже багато бійців українсько-російської війни, я не її називаю катовці, тому що висловити... Зробити висновки і донести до народу, що дійсно, що відбулося 3 березня під стінами Верховної Ради, і підтримати тих хлопців. Саме головне, як депутати обласної ради дадуть свої рішення по тим подіям, що сталося 3 березня. Педагоги, батьки, діти, які виступають проти реорганізації школи мистецтв у Тернополі, блокували рух автомобілів на вулиці Замковій поблизу облдержадміністрації. Вони вийшли з плакатами, вимагаючи, щоб влада почула їх позицію. Зазначимо, обласна рада пропонує експериментальну комплексну школу мистецтв реорганізувати та об'єднати зі Струсівською школою-інтернатом. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Нашим дітям школу в Тернополі. Їдьте до Струсова самі, зберегти унікальні школи мистецтва. З такими гаслами протягом 10 хвилин протестувальники ходили по пішохідній доріжці. Один з організаторів акції «Батько дітей», які навчаються в Тернопільській школі мистецтв, Ігор Паланчак, каже, приміщення для цього освітнього закладу потрібно шукати в обласному центрі, а не змушувати дітей доїжджати в район за декілька десятків кілометрів. Це йде прямим ділом геноцид нації. В нас немає сьогодні такої школи, як оця. На базі цієї школи працює мала академія мистецтв в Києві, яка процвітає. Чому наша школа не має можливості це робити? Для чого нам Струсів? Я батько, я маю дитину. Там є 30 кілометрів. Куди я відправляю дитину? Протестувальники не підтримують запропоноване владою об'єднання зі Струсівським інтернатом. Вони хочуть зберегти школу мистецтв в обласному центрі. Ми не хочемо реорганізації нашої школи саме в такому форматі, в якому нам її пропонують, тому що це призведе до того, що нас переведуть в Струсів. Ми не хочемо, щоб наші діти навчалися в місті Струсові. Ми хочемо, щоб нашій школі дали приміщення і дали в Тернополі його. Тернополі, а не в цьому, а не в Струсові. Тому що хто повезе дітей туди? Я не зможу, я на роботі зранку до вечора. Нема умов, нема столової, нема спортзалу. І це вже тягнеться роками. Я не знаю, дитина після 5 класу, вона в змозі буде там. Я не хочу свою дитину віддавати, як вони кажуть, інтернатного типу, щоб вона там ночувала, спала, приїжджала раз як студент. Щоб нашу школу не закрили і не було інтернату нашої, з нашої школи. Відтак учасники протесту вирушили на сесійне засідання обласної ради, вимагаючи від депутатів та влади почути їх. Заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Юрик розповів, статус Тернопільської школи мистецтв необхідно передусім адаптувати до нового закону про освіту, тобто перетворити в інтернат, у якому мали би змогу навчатися діти з усієї області, а не лише з Тернополя. Проте, за його словами, варіант щодо можливого об'єднання зі Струсівською школою-інтернатом не остаточний. На порядку денному сесії немає питань, які стосуються реорганізації школи чи зміни її правового статусу. Ми однозначно будемо все робити для того, щоб найближчим часом, тобто до літа, вирішити питання по новому приміщенні. І є розуміння, як ми його, по великому рахунку, де ми його будемо шукати. Тобто тут в нас є тісна співпраця з Тернопільською міською радою. Поки ми не вирішимо питання комплексного по приміщенню, ми не будемо приймати жодних рішень. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
На Тернопільщині медики продовжують реєструвати спалахи кору. Протягом минулої доби в області захворювання на кір виявили у 6 осіб. Наразі всі вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Про це повідомили в Управлінні з питань цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. Додам, за січень 2018 року в області виявили 124 випадки кору. З них 28 лабораторно підтверджених. Загалом з початку року на Тернопільщині зареєстровано 5 спалахів кору. Це дані Тернопільського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Оперативники Тернопільщини викрили групу сутенерів. Бізнес із надання інтимних послуг за гроші в обласному центрі організувала 27-річна жителька Дніпра. Анкети та фотографії дівчат жінка виставила на одному із сайтів. Там ж розмістила і номери мобільних, через яких можна було замовляти інтимні послуги. Повії уродженки Кам'янського 1994 та 1996 років народження. За одну послугу дівчата отримували від 1000 гривень. За заробленими грошима наймані працівниці ділилися порівно із сутенеркою. В функції сутенерші входило розміщення оголошення, остання винаймала квартиру для надання послуг, також підшукувала молодих дівчат. Дівчата мали бути віком від 20 до 30 років. Вказана громадянка, коли розширила свій бізнес, вирішила найняти ще одну жінку, яка би виконувала роль адміністратора. Після цього також вони вирішили розширити свій бізнес, де на території Тернопільської області, а також Івано-Франківської області почали займатися сутенерством. Працівниками відділу було встановлено 4 молодих дівчини, які надавали секс-послуги. Це дівчата з міста Запоріжжя, а також з Дніпропетровської області. В ході проведення заходів також було встановлено клієнтів, які користувалися вказаними послугами. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 4 до 7 років позбавлення волі. А працівники прокуратури Тернопільщини вручили підозру підприємцю, який погрожував своєму конкуренту. Протягом жовтня-грудня минулого року підозрюваний неодноразово зустрічався із потерпілим та вимагав відмовитися від земельної ділянки на вулиці 15 квітня біля ринку «Оріон» і звільнити її, оскільки він уже почав виготовляти правовстановлюючі документи на цю земельну ділянку. У разі відмови виконати цю вимогу підприємець погрожував знищити майно потерпілого та його родичів. За цей злочин чоловіка може чекати від 3 до 7 років в'язниці. Триває розслідування, про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Бадмінтон, черлідинг, фрізбі, петанк і флорбол – ці види спорту збираються впровадити на уроках фізичного виховання у Тернополі. На всеукраїнському рівні ініціатива належить лідеру спортивного руху «Junior Z» Олександру Педану. Він підписав меморандум про співпрацю із міським головою Тернополя і провів тренінг для вчителів фізкультури усіх навчальних закладів міста. Зробити уроки фізичного виховання цікавими і корисними для дітей – така мета спортивного руху «Junior Z», зазначає його лідер Олександр Педан. Перші успіхи, каже, вже є. У навчальній програмі, затвердженій Міністерством освіти і науки на 2017-2018 рік, з цього предмету вчитель може обрати будь-які з 33 запропонованих видів спорту. Тренінги мають допомогти педагогам розібратись з нововведенням. Ми разом із Міністерством освіти і науки України запроваджуємо в школах нові види спорту, які можна викладати на уроках фізичної культури. Вже є таких 33 види спорту, але про це мало хто знає і тим більше не знають вчителі, як цим користуватися. Ми їздимо містами, привозимо команду професіоналів з кожного виду спорту. Йде теоретична і практична частина для вчителів фізкультури і вже завтра вони можуть це викладати в себе в школі. Вчитель фізичного виховання Андрій Кульчицький – один із учасників тренінгу. Каже, підтримує ідею впровадити
вводити нові види спорту на заняттях. На його уроках, розповідає, діти вже грали в бадмінтон, фрізбі та флорбол. Хочу спробувати і петанк, бо цей вид спорту не потребує значних фізичних навантажень і підійде дітям зі слабким здоров'ям. За петанк знаємо, хочемо впроваджувати, але то, що проблема є з інвентарем, бо на сьогоднішній день його дуже мало. Тобто є люди, які постачають його в Тернопіль, і тоді з ними можна контактувати. Бадмінтон в Тернополі дуже сильно поширений, і граємо також на уроках, діти пробують, їм подобається, але не пробували ще так, як спортивний вид спорту. Бадмінтон, черлідинг, фрізбі, петанк і флорбол. З-поміж 33 запропонованих видів спорту обрали ці 5, бо вони не потребують дорогого інвентаря. Вчителі вибирають звичайні традиційні футбол, баскетбол, волейбол. Ну, в першу чергу це зв'язано з навчанням, в другу сторону зв'язано з інвентарем. От сьогодні вони рекомендують, пропонують, розказують, і це навіть досить класна штука, оскільки, як показує практика, на універсальних спортивних майданчиках, де центр проводить фізкультурно-здоровчі заходи, діти грають фрізбі з великим задоволенням. Приємно те, що вони навчаються своїх батьків. Тренінги відвідали 70 осіб. Після теоретичної частини у спортзалі вони спробували себе в кожному із 5 видів спорту. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І маємо втішну новину. Тернопільський спортсмен Тарас Радь виборов золоту медаль на 12-тих паралімпійських іграх у Пхьончхані і став наймолодшим паралімпійським чемпіоном. 18-річний юнак фінішував першим у біатлоні-гонці на 12,5 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, не допустивши жодного промаху. Паралімпійський чемпіон Пхьончхану у спринті Даніел Кноссен виборов срібну медаль, бронза в іншого американця Ендрю Соула. Зазначу, що після 3 днів Паралімпіади 2018 жовто-блакитна збірна піднялася до двійки кращих в загальному заліку. Наразі в української збірної 5 золотих, 4 срібних і 6 бронзових медалей, випереджає Україну лише збірна США. Гонка, яка була на 12,5 кілометрів біатлону, це була для нього основна. Вони оправдали цю надію, Тарас оправдав. І дійсно на цій гонці 12,5 кілометрів Тарас був найкращий, завоював перше місце і золоту медаль для України. Ну і двоє, ви бачили, американці, здорові хлопці, щоб порівняти з Тарасом, то вони по ширині в два рази ширші, ніхто не думав, що у них Тарас виграє. Надіємося, далі, слідуючий, у них буде ще 3 старт. І на завершення інформація від гідрометеоцентру. На Тернопільщину знову повертаються морози. Синоптики прогнозують, що вже цих вихідних позначки термометра показуватимуть майже 10 градусів нижче нуля. Мінус протримається в області кілька днів, також впродовж тижня можливі опади, переважно у вигляді мокрого снігу. Починаючи з вихідних, синоптична ситуація різко поміняється. Півдня через Балканський півострів надійде достатньо активний циклон, який принесе нам помірні опади, які будуть у вигляді дощу і згодом перейдуть у мокрий сніг. Температура повітря впродовж доби 17 березня очікується 1-6 тепла. 18 березня збережеться холодна вітряна погода з опадами у вигляді мокрого снігу та снігу. Температура повітря впродовж доби знизиться ще більше до 4-9 градусів морозу. І незважаючи на те, що нас ще очікують морози, бажаю вам сонячного, теплого настрою і залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найважливіше. Побачимось!